Соціально-економічний розвиток міста, незалежно від країни, як показує світовий досвід, вимагає залучення інвестиційних ресурсів, як вітчизняних, так і іноземних. В умовах глобальної економічної рецесії знайти потенційних інвесторів не так легко. Деякі уряди намагаються заохотити вигідними податковими умовами чи низькими процентними ставками. Сполучені Штати, наприклад, в обмін на капіталовкладення пропонують зелену картку – документ, який дає право на постійне перебування і роботу у США. Головна вимога – вкласти щонайменше $500 000 в економіку місцевості з високим безробіттям. Тему продовжує Андрій Годованець. У годині їзди на північ від Лос-Анджелеса знаходиться місто Ланкастер. Теплий клімат і мальовнича природа, характерні для цієї високогірної пустелі, роблять цю місцевість надзвичайно привабливою. Але насправді жити тут важко. Найбільша проблема – ніде працювати. Безробіття у місті становить 17%, майже двічі більше середнього показника по країні. Ми розуміємо, що економічні реалії не дозволяють вітчизняним інвесторам вкладати зараз гроші у Ланкастер чи буде у Сполучених Штатах. Тому мерія міста дуже розраховує на цих інвесторів з Китаю. Їх капіталовкладення можуть вирішити проблему безробіття і не лише зараз. Цей інвестор зацікавлений вкласти 100 мільйонів у придбання комерційної нерухомості, ділянки для спорудження складського приміщення. Згодом тут можна створити китайський квартал і пожвавити наш бізнес у Сполучених Штатах. 100-мільйонної інвестиції більш ніж достатньо, аби китайський бізнесмен та його родина отримали візу, що дається закордонним інвесторам і гарантує дозвіл на постійне проживання у США. Умови цієї візи – вкласти не менше $500,000 у районі з високим безробіттям і створити щонайменше 10 робочих місць протягом 2 років. Більшість інвесторів, які отримують цю візу – китайці. Китайці стали дуже заможними. Їм по кишені заплатити $500,000 за те, щоб жити у США. Імміграційна програма для інвесторів була створена американським конгресом у 1990 році з метою сприяти економічному зростанню за рахунок коштів іноземців. Програма завжди користувалася попитом, але серед китайців зацікавлення пожвавилося після 2008 року. Причина цього – рецесія 2008 року у США та економічне піднесення у Китаї. Чимало інвесторів не дуже стурбовані поверненням своїх інвестицій. Їх більше цікавить зелена картка. Дехто думає, якщо я отримую право на постійне проживання у США, я стану відомим у себе на батьківщині. Це свого роду питання честі. Особисто для Сюя отримання зеленої картки не є головною метою, хоча він і погоджується, наявність американського документа йому стане у нагоді. Зелена картка, каже він, дозволить йому подорожувати у багато країн без візових перешкод. Для громадян Китаю зелена картка – це дуже важлива річ. Завдяки імміграційній програмі для інвесторів у Сполучених Штатах було створено понад 34 тисячі робочих місць. Мерія Ланкастера сподівається, що і їх місто скористається цим успіхом і привабить достатньо іноземних інвесторів для відродження місцевої економіки. Андрій Годованець, Голос Америки.